Уранці з просоння будинок ударив мене по долоні. Хотів я проснутись, та бісова сплюха. Подушка мені приліпилась до вуха. Вік учасників – від 6 до 21 року. 1 квітня діти вирішували, чий склад гостріший, та від чиїх гуморесок в залі більше сміються. Враження в мене дуже приємні. Було багато людей, я добре посміялася. Це було 1 квітня, день сміху. Мені дуже сподобалося, я гарно провела час. Софія – одна з тих, хто посів третє місце, а от 7-річний Влад – серед переможців. Хлопець займається в школі телебачення та щосили муштрує акторську майстерність. Каже, нагоду виступити пропустити не міг. Ну, я хотів показати себе як артиста, а гуморески я беру з інтернету. Треба розповідати дуже чітко та красиво. Це все. Це дуже легко, хто це вміє. В конкурсі взяли участь вихованці позашкільних навчальних закладів, середніх загальноосвітніх шкіл, а також будинків культури і сільських клубів. Багато хто не вперше виходить на сцену розвеселити публіку. Тож на цьому конкурсі почувалися вже впевнено. Тепер я не волнуюся, як мені гумореска, як я розказую гумореску, бо батьки говорять, що якщо хвилюватися, то може все не вийде. Цьогоріч конкурс «Сміхослов» відбувається вже в 15-те. В цьому році в залі були присутні військовослужбовці, і це був їм такий своєрідний подарунок до 1 квітня, і вони на декілька годин перенеслися у цей вир емоцій, у вир гарного настрою. Загалом дипломи 1-го, 2-го та 3-го ступеня отримали майже 40 учасників конкурсу. Попереду на них ще чекає прогулянка на катері. Цей сюрприз організатори обіцяють влаштувати, як стане трохи тепліше. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.